І також ще кількох чеченських бійців вдалося взяти у полон підрозділам Збройних сил України в Курській області. Відповідне відео вже з'явилося у мережі, і на ньому щонайменше троє полонених кадирівців. Окрім того, боєць, який знімає відео, стверджує, що ці полонені є спецпризначенцями саме із підрозділу «Ахмат». Откуда сам? Грозно, все нормально. Там пацани теж з Грозного. Там все з Грозного. Це же бать, це Грозно, це ж на... Русские купили. Ну, и первый Ахмат.